Жителів Тернопільщини запрошують долучитися до програми «Запроси дитину на свята чи канікули у родину». Кожен вихованець інтернатного закладу тепер має змогу провести свої канікули чи свята по-іншому – в сімейному колі небайдужих людей. Реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, або ж пишіть на електронну скриньку організації. Відкривайте своє серце для доброї справи. Місто спить, мафія прокидається. 3 квітня усіх охочих запрошують доєднатися до спільної гри у мафію. Початок о 19:00. Тернопільська обласна бібліотека для молоді спільно з молодіжним центром організовує клуб спілкування англійською мовою English Speaking Club. Щосереди з 15 до 16:30 модератор – волонтер Корпусу миру Шакіта Біллі із Сполучених Штатів Америки. Хто не мав можливості поспілкуватися з іноземцями, тоді вам сюди. Захід безкоштовний. Початок о 15:00. 3 квітня стартує онлайн-марафон «Токсичні стосунки з рідними. Вихід є». Початок марафону о 10:00. 3 квітня у Тернополі стартує марафон під назвою «Скажи мені так». Цей тренінг для тих, хто хоче пройти до своєї мети найкоротшим шляхом, для тих, хто хоче керувати обставинами і всім своїм життям в будь-яких ситуаціях. Тренінг стартує о 18:00. Не прогавте! Не шукайте світла, світіть самі. Запрошуємо вас намалювати ту, яка несе світло. Під керівництвом талановитої художниці Наталії Фугель. Майстер-клас «Дама з ліхтариком» відбуватиметься 3 квітня. Початок о 18:00. Артхаус-клуб та Державне агентство України з питань кіно в рамках фестивалю «Нове українське кіно» запрошують на показ фільму «Іній». Мова озвучення українська. Захід відбуватиметься 3 квітня. Початок о 18:30. Не прогавте. Усіх, кому небайдуже мистецтво, запрошують на відкриття виставки під назвою «Голод», автор Богдан Сокур. Виставку відкриють 4 квітня, початок о 19:00. 4 квітня людина з табуретом їде до Тернополя. Автори фільму представлять стрічку та розкажуть історію її створення. Початок презентації о 19:00. Народний артист України Гриць Драпак святкує свій ювілей. Файно літа пролетіли, 50 на сцені, 60 в житті. Відбудеться концерт 4 квітня у ПК «Березіль». Початок о 19:00. На вас чекає цікава програма та зіркові гості. 5 квітня – мальованки з Ольгою Чірковою. Дитячий майстер-клас. Початок о 17:00. Зірки серіалу «Школа» вирушають у останній всеукраїнський тур. У Тернополі зустріч відбуватиметься 6 квітня о 17:00. Локація – ПК «Березіль». 6 квітня усіх охочих запрошують на психологічні посиденьки під назвою «Пробуди в собі весну». Посиденьки з психологом Світланою Гліган – це завжди цікаві теми для розмови, корисна інформація та психологічні лайфхаки. Початок зустрічі о 13:00.